йдемо по вулиці Гоголя. Зараз зайдемо з вами в рибну крамницю. Риба молот. Ні. Щука 260, толстолобик 240, мойва 95. А это кто? Камбала? О, камбала, лянь, по 130. Аж вкусная, да? Веслонос это, лянь. Веслонос 325 дней. А то сом, ого, ля голова какая. Лещ по 80. Старе здання, гляньте, ще, мабуть, революційне на бульварі Шевченка. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ліля Кисіленко, наш канал про наше життя в Черкасах. Сьогодні ми з вами пройшлися по бульвару Шевченка, трошки до палацу культури дружби народів. Зараз дійдемо ближче до пам'ятника Богдану Хмельницькому. Дивимося. Та підемо додому. Сьогодні така трошки хмарна погодка, тому картинка трохи, тому трошки темно, погано видно.
у нас вышла прогулянка по місту. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.